Які пенсії отримують слов'янці та наскільки зросте тариф на вивезення сміття? Про це говорили на черговому засіданні виконкому. Детальніше – далі. У місті отримують пенсію 76 тисяч людей, розповіла Олена Литвиненко. Середній розмір пенсії – 3749 гривень. За 2019 рік фактичне виконання доходної частини бюджету становить 761,6 мільйонів гривень або 97,1% від планових показників. Від єдиного соціального внеску, що адмініструється фіскальною службою, 747,8 мільйона гривень або 92,7%. Щодо комунальних питань, з серпня здорожчає вивезення сміття. Відповідне рішення вже підтримали на виконкомі. Мешканці багатоповерхівок будуть платити 20 гривень 11 копійок, мешканці приватного сектору – 21 гривню 33 копійки. Тож вартість для кожного слов'янця зросте на 16%. Мобільний офіс невдовзі розпочне свою роботу. Завдяки йому працівники ЦНАПу виїжджатимуть до громадян, аби надавати послуги за місцем проживання. Готуються до відкриття і прозорий офіс. Туди вже завозять необхідне обладнання, на черзі меблі. Тож відкриття не за горами, а відтак і комфортніші умови для спеціалістів та відвідувачів.